З Івано-Франківська надсилатимуть теплі поштівки. Такий проект започаткувала група однодубців. Кажуть, місту бракує листівок, які могли б його належно презентувати. Тому й задумали створити веселі, потішні зображення, з допомогою яких кожен зможе поділитися з друзями та знайомими враженнями про Івано-Франківськ. Традиція надсилання поштівок і колекціонування поштівок трошки відмирає. І от зібралася група ініціативних людей, які вирішили якось дати раду цій справі своїми зусиллями і залученням інших творчих людей зробити отакий от подарунок місту, як випустити 12 серій авторських поштівок, які можна буде придбати, можна буде надіслати своїм друзям, знайомим, також буде як туристичний продукт. Наразі вже є троє авторів. Один з них – Юрій Хмальовський. Для своїх поштівок використовує мінімум ліній та кольорів характерних стилю флет. Каже, такий дизайн подобається не лише місцевим, а й іноземцям. На листівках хлопець відображає пам'ятки державного та місцевого значення. Особливу увагу привертає до старовинних малоповерхівок, які, на жаль, невпинно руйнуються. Я навіть їх відтворював в оригіналі, тому що там можна, наприклад, не бути якоїсь декорації зверху, а я її відтворю. Хоча, ну, це хоча б малюнок, але він вже якось передає характер цієї будівлі. Ну, у нас немає так багато пам'яток державного значення, ну, не буде якби на 12. Тому я вирішив взяти такі найбільш, які є оригінальними споруди у нас. Надрукувати перші серії поштівок планують вже восени. Ініціатори кажуть, ціна буде доступною, а вкинути листівки у скриньки можна буде безпосередньо у закладах, де їх продаватимуть.